Добрий вечір. Добрий вечір, чистовані слухачі. Слухайте Вінницьке радіо 1 і програм «Читаємо з Мигалем». І з вами я, Мигаль, і цього понеділка зась будемо кукати дещо інтересне. Накруто розкажу вам, в чому задумка цілком програми. Айно ж ми тут читаємо різні книжечки, і я усіма правдами та й неправдами пробую вас заінтересувати у тій літературі, яку я сюди подеколи приношу. Низько буде доста інтересна передача, хоч споза того ж будемо пробувати буквами а словами описати образи. Учора було кількось там років із дне, коли умер Федор Манайло. Може будете знати, ото один із уйців, один із няньків нашої школи подкарпатського мальовання в общагі такої. Він якраз добрі цим боролся із цими всіма легендарними з Андрієм Коцком, із Ерделієм, і Бокшайом, і другими їхніми цимборами, можна так повісти. Я усю їхню туту, гися тепер модно каже, тусу полечити не буду знати, я їх усіх не спознав, но там є та фотка, де вони у двірці, ото видав у Ерделія, у двірці вони були. Єдинця там ще розліг був по землі. Всі ту фотку виділи, всі ту фотку знають. Та учора були роковини його смерти, ходив їм на Тиметів глядати де є. Знайшов їм в інтернеті фотку, загребений є на Кальварії, і там, такий у нього доста великий тот монумент із профілем його, котрий учинив був його син, теж великий умілець, художник. Іван Манайло теж прущун був вже давно є не з нами. Йшов їм глядати. Виходив їм мало більше півгодину, доки ся знайшло. Та й знайшлося сугубо по елементам, які другі були видко на фотьках. Там городина така була кам'яна із сіткою ззаду, та по тій городині ся знайшло скорше. За що хочу казати. Не було там до мене у неділю нікого, та запалилася свічка, та й пішлося домі. Дома у мене є книжечка, котру купив такий у музеєві Манайла, де теж був їм доста недавно. Та можна купити з цього великого художника я про себе відкрив дуже-дуже недавно. Такий, можна казати, у кінці минулого року. І там у музеєві продавався деякий шор такої літератури, не одна книга, там на полиці лежало десь 4-5 усяких книжок. І взяв їм перву, видана 2006 року, художники родини Манайло. Книжка, написана та й видана такою його родиною. Тут є половка писана такою його сином Іваном. У составителях пише Манайло Іван, Манайло Вікторія, Манайло Андрій. Видано в 2006 році у Будапештові. Ознакомительне, ілюстроване іздання. Так. Сам текст мені пораз був таким непривичним, але він дуже живий, бо, я так розумію, люди, які його писали руно так вони говорять. Книжка є дуплована 2 язиками, по-мадярськи та й по-русинськи, а так як, по-мадярськи я читати не знав, буду читати вам по-русинськи. Чистовані читателі, у руках маєте іздання про знамого великого русинського художника, вірного сина Подкарпаття Федора Манайла. Родився 1910-го, умер 1978 року. Про його життя, творчість, котрого вспоминають його син і внуки із уваженням, честю, чувством гордості за свого предка. Пишуть вони про його становлення, і про становлення родинних традицій, сохташів у їх сім'ях, про зародження любви до творчості через воспитання нащадків до красот, життя і віри в Созидателя. І це іздання написано по-русинськи і по-мадярськи.
І з цим ми славимо сумісне співжительство наших народів у мирі і злагоді більше 1000 років у многонаціональному Карпатському регіонові. Ця книга дає широке представлення за творення народного художника України Федора Федоровича Манайла. Забиття і діяльність за увіковічнення пам'яті про нього, про славного представителя русинського народу. Дістанете можливість познайомитися із перемінами в житті русинів бігом ХХ століття, із розвиттям образовання, культури, іскусства Подкарпаття, путями і дорогами становлення художників края мало не за 100 років. Книга присвячена 95-літтю із дня народження художника та й 25-літтю відкриття в Ужгороді меморіального музею Федора Манайла. І дає представлення за участь нащадків усьому і намірення родини про продовження традицій життя творчого духа Федора Манайла у будущому. Написав Андрій Манайло, онук художника. Та я так розумію, що перший дараб був перший дараб подальшого текста, який зараз буду читати, та був написаний уже Вікторією Манайло. Дораз. Сама книга є скорше фотоальбомом із всіма його, не всіма, а вибраними роботами, дуже красочними. Більшину з них, ясно, що я не буду мати шансу увидіти, просто бо тепер велика частина експозиції була евакуйована, кудись і спрятана, і то, що міг їм видіти в музеї, то крихта, такий крихітка з того, що ним було колись намальовано. Або то, що ту всі у книзі знайшов їм, я просто порозумію, що многі із цих картин я вже видів на обложках книжок, видів усяду в інтернетові, і не знав, ось то все малював один художник. І коли сте виділи анонс, котрий замітував їм перед цим в інтернет, був там такий старший челяник із великими челеними очима, він тут теж є. Дідо Бідняк, то картина 1932 року, котру він презентував був в Празі на виставці. Він тоді ще був дуже молодий. Рахуйте, йому тоді було 22 роки. Він це в 10-му році. У 22 роки він намалював всякое. Дідо, у очах котрого видко всю ту журь, всю ту тяжкість його живота, та його лепава сорочка, і береги за ним. Тут ті очі, я не можу. Я тепер просто переверну на ту сторінку і я вам кажу, я чув, як тяжко цьому дідові жити, бо всяких їм видів не одного. Прийшли ми сюди читати, а не никати на образчик. Так. Що там було? Сись каталог-альбом, Федор Манайло, так? Сись каталог-альбом познайомить вас із Федором Манайлом, із личністю у російському іскусстві, народним художником України, його путем у житті і в іскусстві, котрий уєдно з колегами, художниками Йосифом Бокшайом, Адальбертом Ерделієм, основали Подкарпатську школу живописи, нині признану у світі іскусства. Ізобразительне іскусство на Подкарпатській Русі в 19 сторіччі мало ряд не лише значних, но й великих імен. У силу обстоятельств вони зайшли у історію і мадярського іскусства теж. І це і Змій Міклосій, і Мункачі, і Рошкович, і Хефердле, і Лоц, і другі. Пізніше до них присоєдинили художники, котрі вчили в школах. Кайлг, перший вчитель Манайла, Ролайзейк, Ерделій, Добош, Цупал, Дван Шарпоцький і теж з нами ще до кінця 20-х годів Іяс, Ізай, Новак, Вірак, Грабовський, і, само собою, Йосиф Бокшай, котрий сам діставав вишколення у Будапештській академії іскусств. Та й Ерделій, котрий учився у Будапешті, у Мюнхені, у Парижові.
Многі з них об'єдналися у 1931 році у товаришестві діятелів ізобразительних іскусств Подкарпатської Руси. До них вскорі приткнулися випускники публічної школи мальовання – Коцка, Шолтес, Кондратович та й Борецький. У кінці 30-х років у сись уже сформований колектив заходить і Федор Манайло, котрий у 34-му році викінчив Празьку вищу художественно-промишлену школу. Його учителем там був чеський живописець Зденек Кратохвіль. І про творчество Манайла вже тоді писали має авторитетні критики і ставили його ім'я у один шор із іменами Ерделія та й Бокшая. І все було досить справедливо на той час, бо ще молодий Федір для себе оприділив теми і філософію своїх образів. Зміг знайти такий спосіб художественного ізображення, котрий задівав душу кожного. Коли мся вернув після учення в Празі до отчого краю, гори, народ і його бит визивали у мене розуміння особливостей характера Подкарпатської Руси. Учув я про що не вчила мене Прага. Увидів їм що не вказала мені Європа. Все сильне чувство веде мене донині і у творчестві. Всяк говорив про той час художник у своїх споминках. От тоді у своїй творчості він ставить перед собою задачу сохранити багатство народної культури і правдиво отображати життя народа і своїми роботами примушувати нас сопереживати йому. Він осознає свою роль слуги народа і його роботи, і це не лише історична, це етнографічна правда, і це живіт та й душа Подкарпатської Руси. Сила його таланта проявлялася ще у студентських роботах. У 22 роки молодий художник написав портрет «Дідо Бідняк». Я вам за нього якраз перше розказував. Котрим Манайло указує свою гражданську позицію і предстає уже зрілий художник. На фоні невеликого земельного наділа зображений старий бідняк, русин із Рахова, образ ушиткого бідного народа Подкарпатської Руси. У його запалених очах не є зла, є докора і чувство безісходності пригнобленого народа, котрий жив у центрі Європи і уєдно з тим такої на околиці цивілізації. Федор Манайло на всій голос повістив світові за русинів за їх матеріальну бідність і духовне багатство. Дякуючи його іскусству, многі політичні і культурні діятелі прониклися проблемами народа цього бідного краю. Кожним своїм полотном, кожною своєю мислю і дією він служив своєму народові. Федір збирав і систематизував образи русинських вишивок, котрі високо оцінював і призивав. Кому близька до серця судьба нашого народа, най спішить сохранити віками создане багатство вироблене, зріле, чисте, без п'ятна чужої зарази. Із статті Федора Манайла «Виставка народного іскусства у Василянів». Це був якийсь тот монастир. Общество Василян. Він збирав не лише вишивки, но й образи орнамента, образчики орнамента на дерев'яних предметах, образчики церковного іскусства, предмети бита, убирання верховенців, записував народні легенди, запоминав співанки з Коломийки і не лише збирав, аналізував, но і зарисовував. Колись Йосиф Бокшай казав: «Кіть комусь удасться художественно втілити в повній красоті нашого русина, тоді ся родить особливе іскусство Подкарпатської Руси». Манайлові все, а чи удалося. Більше того, говорячи за красу русина, це про його тяжке життя, він знаходить такі способи художественного зображення, котрі були тоді направду новими у іскусстві Подкарпатської Руси. Експресія, гіпербола, метафора, що є в його роботах, обостряла восприяття того, задівала вас за живое. Ніхто не міг пройти попіля його образів напусто. Кіть побзираємо на його скорботу 40-го року, з котрої дихать смертю,
на сліпого 40-го року з жовтими випученими очима, котрого веде піцицька дівочка поводир, а вать на похорон 42-го, де на круту гору білі воли тягнуть на санях у літі гріб, не можемо лишитися рівнодушними. Гіпербола і зміщення акцентів присутствують не лише у ізображеннях трагічних моментів житті русинів. Наприклад, образ вівчаря у картині «Цар» 42-го року. Він стоїть на горах Гевілікан, у величезних руках і зжимає посох. Посправдішний властелін Карпат. А ведь коли в образі гуцулки 41-го року ніжний образ дівочки Манайло обводить грубими чорними лініями, бо тяжке життя не погубило красоти. Ну, а ведь пасічник, котрий видиться, не лише має велику голову, руки та й ноги, а й бо художник міг передати його душевну ясність, чистоту та й доброту. Вища художественна школа у Празі в 35-му році із приводу 50-річчя свого существування організувала виставку ліпших робот випускників школи. Там се експонував і образ Федора Федоровича теж, про котрий його одногодок, скульптор Гарабко, говорить, що на ньому було зображено все життя верховенців. Вівчарі з вівцями, лісоруб, охотник, оранка, жнива. І ця картина ліпша була на центральній в стіні. Я позирав і думав, як добре бути дома, вспоминає Гарабко. Художник не лише пише образи. Він із року 1937 сотрудничать із Угроруським театром, із цього року преподає в Ужгородській ремесленній школі, а із 39-го є членом Товаришства художників Подкарпатської Руси. Із 40-го року стає членом научного товаришства Подкарпатської Руси. А бо прийшов 39-й рік і почалася Друга світова війна. Зачався тяжкий період не лише у світовій історії, но й у житті народа Подкарпатської Руси. А бо й у біографії Федора Манайла теж. Війна, хвороти, лічення не дали мені можливості робити творчість. Робив їм так, дарабами, уривками. Намалював їм серію картин про біду і нищету народа, пише Федор Федорович у автобіографії. Це такі роботи як «Тяжкий хліб», «Тривога», «Ждеме» та «Утіча». Ну, далі йде у нас така галерея, якраз його таких ранніх робіт. Тут є і тот дідо-бідняк, котрого вже вам перше описував. І тут є, наприклад, хлопчик з ягнятком, такий малий, зажурений сирохман, біжить із ягням у руках, на фонові в нього там копиці, оранка, тяжка земля, та й хишка. Хишка із високою стріхою, мащена синім, і ціла ця картина, не никаючи на то, аж віє в одній таку студену журю, по барвах є дуже тепла. І видко, що то ще не домак студена пора року, но видко, що цьому хлопчикові дуже нелегко ся жиє. То би треба кукати, не знав, як це тепер буду текстом все передавати, но видав, описувати так і кожний образчик не буду. Ото не було б досить логічно, бо іншак ви собі його не візьмете. Далі йде галерея із многих картин, які явно малювалися дома кінчаким стилем. І видко якусь прогресію від 29-го, 32-го року до 36-го і 41-го. Видко, ось Манайло тут і експериментує з дачим новим, бо і це вже 12-та сторінка книги, і тут дораз кожний образ мальований дакус інакою технікою, із інакий приступ до зображення лиць у нього, іншак передається архітектура. Наприклад, тут є картина, кличеться «Із дерева і соломи» 36-го года, де дуже так експресивно виділені риси тої дерев'яної церкви, похилений хрест, котрий хоч домак руний сам від себе, но картина така динамічна, бо він такий паде на вас. Або на другого боку тут суть сусідки 36-го року. Картина многим має
реалістична, кітруняти із передущого цирку, того самого року мальована, много май реалістична і направду, якоби не знав, я би оповів, ось це безумно два інші художники малювали. Коби не знав, що він. Ну, добрі, татуй і скорбота, лежить челянник у гробові, у темній у хижі, де лежить, де світить лише одна свічка, попіля нього на ладі сидить жона, скорше всього його донька реве, і біга той онука їм. Подбіга від гробовий і такся тихенько в нього натігат. Така картина. Ну і далі, видав, не буду всі образи вам описувати, бо їх тут сторінка за сторінкою, читаво їх є. Найдемо слідуючий дараб текста, що там за нього пише його внука Вікторія. Кіть онука. Я не пам'ятаю цю тому донька. Це онука писала. Ту є. 1944 рік. Ото рік, коли членна армія прийшла до нашого краю. Начався непростий період і для Подкарпатської Руси теж. І ще були якісь надії на нову власть, на справедливість партії робочих і селян. Федор Манайло і другі художники привітствують переміни у житті Подкарпатської Руси. Художник малює такі картини, як «Встріча членої армії» 45-го года і «Мітинг мира» 45-го года. А й бо доста скоро нова власть почала утискувати не лише права граждан, а й бо їх право слобідно мислити і висказувати свої позиції, слобідно творити. Переслідувалися, гися казало, буржуазні направлення іскусства, модернізм, імпресіонізм, експресіонізм та й другі ушиткі ізми. Єдинственно правильним методом провозглашений був соціалістичний реалізм. Федір Федорович усесь час, маючи вже сім'ю, і спрятав був на поді свої довоєнні роботи і переключився на пейзажі. Природу любимих Карпат маляр ізображає монументальну, величественну, сповнену достоинства і спокою. У роботі із натури він не видить небезпеки бути обвинуваченим у слідуванням деяким там ізмам. Нейтральна тема пейзажа є неопасною, і ці образи він може надіятися продати, бодай як прогодувати свою родину. У 1945 році в Ужгороді була відкрита перша післявоєнна виставка ізобразительного, народного і декоративно-прикладного іскусства. Представителі з Києва були направду поражені багатством культури наших руснаків, і художественний світ України заговорив за творчий колектив художників Подкарпаття як за сильну професіональну закарпатську школу живописи європейського уровня. У перві післявоєнні роки почали У перві післявоєнні роки почали перейменовуватися, ва создаватися многі культурні учреждення в області, інтересне слово. У 45-му році відкривається Народний театр, бивший Угроруський театр, Дім народного творчества, Ужгородське училище прикладного іскусства, в 46-му Подкарпатське відділення спілки художників, а до того Товаришество художників Подкарпатської Руси, і Товаришество писателів теж, композиторів України. І в 1947-му картинна галерея та й філармонія. Відкривалися нові бібліотеки, дома культури, народного творчества, народні хорові і танцювальні ансамблі. Та й мало не у кожному случаєві Федір Манайло був даяк поміж організаторів, а й сотрудників. Після смерти вождя народів Сталіна у 1953 році маленько послабився тот тиск на творчих людей, іде, гися казало, хрущовська оттепіль. У монументальний пейзаж Манайло дозволять собі вносити потаємний смисл, деякі трактовки. Така, наприклад, ферма на Полонині 58-го року, а вать остановка автобуса 58-го року, над Тисов 61-й рік, Іній 60-й рік, послідня Плотина 61-й. Та й многі другі. У цей період часто зустрічаємо індустріальний пейзаж, так і нафтопровод через Карпати 60-го года, Закарпатська ГЕС 60-го года, світла вже горять теж такої 60-го года.
У 59-му році у житті Федора Манайла сталася дуже важна подія, котру тяжко переоцінити. Його син, Іван, зносить з пода довоєнні роботи і пробує убідити нянька указати їх на виставках. Дякуючи цьому, у рокові 1961 в Ужгороді, а потім у 62-му в Києві та й у 64-му в Москві проходять його персональні виставки «Старое» і «Новое Закарпаття», на котрих експонуються і довоєнні, і післявоєнні образи. Виставка мала читавий фурор. Як і в Ужгороді та в Києві і Москві теж. Газети, журнали, телевідення були повні обзорами за цю виставку. Іскусствовіди високо оцінили і виставку, і самого художника. Світ культури нараз живо одреагував на тото событие. У творчості многих художників появилися історичні та етнографічні мотиви. Поети присвятили даже творчеству і особі Манайла подакотрі стихи. Наприклад, Іван Драч написав вірш, котрий се так і кличе «Манайлова виставка». А ведь Густій написав «Хлопчик із ягнятком» за одну з картин. Великий художник, прекрасна людина, чесна і благородна. Він глибоко повлияв на моє поетичне творчество. Усе держу його у душі. Пише у книзі «Отзивів» поет Іван Драч. Далі засіде великий... Йой, калапуня пав. Та що він казав? Далі засіде галерея образів. Уже на домах іншої тематики. І тільки на розворотові полонина. Така очередь коров, може 200-300, і такі титанічні сисі гори за ними, де файно видко лінію, доки ще ростуть дерева, а далі вже лиш всяка така псячка, бо більш ніч не виживати. Дуже така величественна картина. Що б хотів казати? Я дальший текст читати не буду, бо там ще много, та й дуже много образів. То значить, що на низькому наш програм будемо помаленьку кінчати. Но там ще є що почитати, та я не можу вам нарадити піти купити цю книжку, бо я навіть не знав, чи в них ще є. Но дуже б вам радив піти у музей Манайла. Там вход якийсь такий символічний, щось 20-40 гривень. То ви за кавель у день його не більше дасте. Хотів би вам нарадити, аби сте зайшли поникати вживу на місто, де він жив і де він робив, де він трудився. Є там тот його, як ся то та біда кличе, на котрій то та картина стоїть, я вже й забув. Вилетіло мені з голови. Не етюд, господи. Смішно з самого себе. Не бай. Коротше, то та галиба, на котруся кладе картина, і там стоїть його недописаний пейзаж якийсь теж. І воно, знаєте, коли зайдеш туди, поникаш на то, та воно дуже інтересно видіти, де він жив, і як він то малював. Там пензлики, тут і всі його щітки лежать, краски. Тут і його дині. Він пробував, може так поїсти, відродити, це не відродити, а хоч просто самому попробувати розпис по диням. І ото була якась така відка умільства нашого подкарпатського, котра була, і дораз домак заникла, а Манайло знав якихось старших людей, які то ще гиби десь знали робити, і пробувався тому навчити сам. І у музеєві тих день є, там, не пам'ятаю, казали мені, штук 30 є у самому музеєві, або є ще много других, десь у других містах. Вони теж із різними сюжетами там були, вони були і просто з орнаментами, і з сюжетами якимись портретними, і конкретно з якимось битом, там якісь,
етнічні такі сюжети із живота просто були розмальовані. Мені то такий примітивістичний стиль маленько даже припоминав якісь образи, які і я малював не так давно. Такое, знаєте, гібо нося все чирят із якогось такого єдного міста. Або на другого бока, кітісь ми тут росли, кітісь ми за озером виділи плюс-мінус похожий світ, та було би, видав, чекано, аби в нас може десь у чомусь даже було єднакове никання на якісь такі мальовання. Ну, бо конкретно та орнаменталістика, яку він малював на тих динях, доста похожа на те, що на ті орнаменти, які малював я. Або я їх теж, знаєте, не з перста виссав, бо фурт було кругом мене, бо я, можу так уповісти, підсвідомо, не нарочно малював то, що я і так видів дітваком. Тут і палички, троюгольнички, пірамідки, хрещики, воно не з мене самоєся взяло, його туди якось у мене поклав, можу так казати. Ну, я вже розказував хоч що. Дуже вам раджу хоч погуглувати картини Манайла, кіть не будете мати час, а дяку зайти в його музей. Бо сякіть поникати та визира, тож дуже був добрий чилянник, а варто би за нього тямити. Та на сьому видав буде раз конець, на низьки все. Кіть статуй дома на Україні та будьте такі добрі, не ганьбіться заганяти гроші куди треба, не ганьбіться кільтувати тут свою копійку, бо кожна та копійка поможе і нашій економіці, і нашій армії, аби ми то дотягли далі. Ну, та сокутіться, раз майтеся, щеся з вами учуємо. Щасливо.